Хочу вам показати своїх перчаток. Така є в мене тут цікава галашинка. Біленька. Ой, тика. І з чорними ножками. Навіть не з чорними ножками, а з якимись чорно-зеленими ножками. Я таких цыплят еще никогда не бачила. Галашейка біла, чисто біла галашейка. І з такими... Не знаю навіть, як цей колір назвати. Якийсь чорно-зелений. І чорно-зелені ножки. Не знаю, це білик чи курочка. Ну такі, прелість така маленька. Ой, а тиша. А це бородатий цыплятка. Да? На перепелочку похожа. Ну покажися. Покажи свою бородку. Ось така бородка в нього є. Ну покажіться мені ще. Покажіться. Галашечка тут ще є одненька. Коричневенька така. Дівочка, навірно, красотка. А це півник туди слізе. Куди ти лізеш, петушара? Куди ти лізеш? О, головенька є. Вони ж у цю будку не поміщаються. Ой, які вони теплі. Да, головінки цеплятка. А ти що, мать героїня? Їм так хорошо, тут тепло-тепло. Ти куди полізла так смішно? Ой, куди ти полізла, зая? А чекай, цеплятка. Ой, як тут руку засовуєш, тут конкретно тепло. Да, мої хороші зайки.